для нас. Достатньо жорсткий і радикальний американський політик Джон Маккейн був на Майдані. І він – це та людина, котра розуміє, як треба діяти в таких ситуаціях. За його запевненнями, та резолюція, про яку ми вранці вчора дізналися, щодо санкцій з приводу режиму Януковича, вона піде далі. Вона буде проголосована у Сенаті. Санкції – це вже реальність для Януковича. А зараз я даю слово представнику політичної сили «Батьківщина» панові Миколу Княжицькому. Прошу вас, Микола. Слава Україні! Виступає народний депутат і хочу додати до того, що керівник одного з телеканалів Микола Княжицький. Представником політичної сили, це правда. Але ми ж тут об'єдналися не лише як представники політичних сил. Ми тут в першу чергу як громадяни. Громадяни нової країни, нової України, яку ми хочемо побудувати. Ми не можемо допустити того, щоб це наше мирне стояння, наш мирний супротив, те, що люди тут стояли в перших рядах проти Беркуту, те, що люди боронили барикади ціною власного здоров'я, і зараз ще багато наших друзів знаходиться в лікарнях після цього нічного протистояння. Ми не можемо допустити того, щоб все це минулося марно. Ігор абсолютно вірно казав, що треба назвати всіх винуватців тих злочинів, які чинили проти студентів тут на Майдані, проти мирних людей біля адміністрації президента, проти тих, хто стояв тут, коли нас оточив Беркут з усіх сторін. Щоб більше нікого та ніколи такого не повторювалося, ані в новій, ані в майбутній історії України. Абсолютно зрозуміло, що відповідальність за команди Беркуту не могли бути дані безпосередньо без згоди міністра Захарченка. Абсолютно зрозуміло, що командири підрозділів Беркуту з різних областей України, які брали участь у розгоні, мають бути допитані і притягнуті до відповідальності. І стрілочниками одними тут не обійтися. Так? Але ще більше зрозуміло, що ми виходимо в той час, з якого ми маємо знайти вихід. А наш вихід – це вільна, демократична, незалежна Україна. Тут є декілька шляхів, бо багато людей питає, а що буде далі? Янукович ще нас не чує. Він почав до нас прислухатися, коли представники цивілізованих країн, таких самих, як і Україна, але тих, які здобули нормальну демократію вже багато років назад, Сполучених Штатів Америки, європейських країн, пояснили Януковичу, що побудувати тут вольєр на території всієї України, такий, як вони побудували там в Маріїнському парку, коли за гроші зганяють бідних людей і звідти не випускають, в сучасному світі неможливо. Він не того, щоб це наше стояння і ця наша боротьба минули марно. Ми маємо зробити так, щоб не було в країні влади однієї людини, яка захотіла, відмовилася Європейський Союз підписувати, захотів завтра, поїхав до Путіна і підписав Митний Союз і продав нас всіх туди. Цього ми допустити не повинні. Ми маємо зробити так, щоб цей наш історичний шанс не змарнувати. І ми його не змарнуємо, так? Дякую. Я хочу подякувати вам всім за цю підтримку і цю мужність. Сьогодні тут приїхало дуже багато людей. Кожного дня приїжджає все більше і більше людей з усієї України. Ми не допустимо того, щоб цей Майдан колись розганяли. Ми не допустимо того, щоб колись ще взагалі була застосована сила до мирних людей. Бо наша мирність і наша внутрішня сила зробила так, що влада тепер боїться. Я переконаний, що депутати з регіонів скоро побіжать сюди. Вони думали вчора зробити провокацію, казали, що зведуть туди 200 тисяч людей. Примушували бюджетників, вчителів, лікарів, комусь платили. Позбирали під орудою міністра Захарченка тітушок, так званих бандитів з цілої України, привезли сюди. Але навіть ці бандити – це, в принципі, бідні хлопці, які відмовилися йти сюди і робити провокації. Міліція відмовляється піднімати вже руку на своїх співгромадян. Вони бачать, що ніхто їх не захистить, а власна совість їх ніколи не пробачить, як і власний народ за ті злочини, які будуть. Для того, щоб це зберегти і побудувати, подзвоніть своїм друзям, знайомим. О 12-й годині тут буде велике віче, яке має засвідчити наше прагнення до збереження не просто незалежності, а незалежності демократичної, вільної в сім'ї європейських народів.
Слава Україні! Дякую, пане Микола. Зараз ми маємо всі готуватися до революційної роботи. Я завжди кажу, що революція – це робота, навіть якщо зараз неділя. Нам є чим зайнятися. Отому у дерев'яних будиночках є запис волонтерів. Ми тут стоїмо і слухаємо промови, але цього недостатньо, тому що революція йшла вперед. Тому є запис волонтерів. Тому також є поселення, гарячий чай, тому подібні блага, теплі речі. Це наша інфраструктура, яка вже третій тиждень, вже просто як часи функціонує, вже все гарно. Але питання в тому, що завжди волонтерів, волонтерів не може бути забагато. Тому, будь ласка, не просто стоїмо, записуємося і стаємо до якоїсь справи. А зараз, знову таки, щоб було більше натхнення до нашої справи, ми справді українці, так? Як це без музики, як це без пісні, це неможливо, так? Тому зараз я за пару хвилин запрошую сюди музиків, сучасних наших музиків, які трошки піднімуть нас цей вранішній настрій на рівень такого денного, жаркого, нормального пориву. А ще раз кажу, що у нас запис волонтерів отам от у дерев'яних будиночках. Ще буквально пару оголосок. На нашій революції, на нашій доброті, на нашій позитивній енергії є люди, які хочуть трошки підзаробити. Такі голубі воришки, як їх називають. Тому я попереджаю, що у нас лише три пункти збору готівки. Це Жовтневий палац, це будинок профсоюзів, профспілок і Київська міська рада, яка скоро справжньою стане радою. Отже, всі інші – це люди сторонні, і прохання повідомляти про них охороні, якщо вони збирають на нашій території якісь гроші, навіть на що б вони не збирали. Друге, ми всі знаємо, що сьогодні нам Янукович з їхніми колегами возить сюди наших майбутніх союзників з усіх регіонів. Вчора багато звіз, мабуть, сьогодні ще багато їздить. Тому сьогодні ми маємо бути не просто класним майданом, яким є завжди, а ми маємо бути сьогодні взірцево-показовим майданом. Позитивним, тому що ми розуміємо, що цих людей через їхні гори сюди везуть, бо вони залежні від влади, або вони дуже бідні, або вони дуже неосвічені. Три причини. Я впевнений, що жодного щирого прихильника партії регіонів Януковича в Києві немає, так? Тому наше завдання – нормально прийняти цих людей сюди, щоб вони не відчували психологічного дискомфорту, щоб вони зразу швидко влилися в наші ряди, позбулися оцієї кріпосницької залежності від своїх автобусів, від своїх десятників, щоб вони зрозуміли, вони сюди приходять, у них є нормальне ставлення, політінформація, переагітація, теплий чай, і вони тоді будуть наші, так? Так, а зараз оголошення. Мама розшукує Приверта Миколу. Буде чекати до 13:00 біля сцени справа. Ведучий закликав позитивно ставитись до учасників антимайдану. Зрештою, так вчора і було. Абсолютно всі на Майдані позитивно сприймають, більшість, принаймні, мені відомо, позитивно сприймає тих людей, запрошує сюди. Тут вони всі отримують гарячий чай і позитивну атмосферу. Ми це все одразу повертаємо оперативно. Зараз наші музики готуються. Вже готові? Це, друзі, починається. Вчора була у нас така класна єврозарядка. Сьогодні дуже багато офіційних заходів. То замість єврозарядки буде така євромузика-зарядка. Отже, я прошу. А поки йде зарядка, я пропоную, відкриваю маленьку дискусію. Дискусія на тему, якщо українці демонструють таку фантастичну здібність до самоорганізації, то для чого нам політики взагалі? Друзі, наша
Я вважаю, що ми можемо домовитись із собою один з одним без посередників. Все нормально, встигаєте. Як ви вважаєте? Можу два слова. Не забувайте посміхатися, бо від вашої посмішки залежить настрій тих людей, які поруч з вами. Ну, дружки, погріємося! Доброго року, Україно! Ми сьогодні з вами стали цілу ніч, але ми не втомилися, бо я бачу обличчя, які також тут стояли. І саме ви, друзі, заряджайте енергетикою Майдану. Заряджайте людей і заряджайте всю країну. Україна, доброго ранку! І саме зараз, давайте, друзі, погріємось, пострибаємо і зігріємо всіх разом, хто з нами стоїть сьогодні. Рухаємось! Крокуємо! Ми крокуємо до Європи! Ми крокуємо до Європи! Америка, Бразилія. І вони сьогодні вдали цю ніч і надсилали нам повідомлення, що вони бачать, що відбувається в Майдані, що люди стоять крізь все. Доброго ранку! Розпинаємось! Стрибаємо! І не забувайте, люди, посмішки роблять нас гарними. Добрими! І заряджають інших на добрий настрій! І поїхала! А зараз країна! Привітаємо всіх! Всі разом! Сучасна молодь, вона не байдужа, вона з нами! І сьогодні вона вітає народ Майдану, народ країни, саме вільної країни. Рухаємо і крокуємо разом. Оплески! Політики нужны только для представления нас в мире. Хтось сказав в чаті, але як же тоді безпосереднє здійснення влади і народом? Для чого нам посередники? Чому ми хочемо скинути з себе відповідальність на когось? Чому ми лінимось здійснювати владу? Майдан доводить зворотнє. Друзі, стрибаємо разом! Сьогодні молодь підтримує Майдан і саме гріє! Руки догори! Це дуже просто! Дуже просто бути разом! Ми сьогодні грілися разом всю ніч, але ми не втомились, бо сьогодні ми стояли за країну! Україна! Перші люди, рухаємось!
що, хто тільки до нас приєднався, хто тільки нас підійшов, друзі, ми зараз разом Майданом зігріваємо всю країну! В радість в очах, зривуюсь у серці, так постаткою на обличчі. Саме так повинен виглядати справжній українець. Україна! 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 Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Молодці! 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 Рухаємось разом! Один із учасників Майдану. Звідки ви? Івано-Франківська область, місто Галич. Як вам Майдан? Як ваш настрій? Настрій дуже сильна енергія. Ми боремося за свою незалежність, за свій суверенітет. І ми думаємо, що ми переможемо. Добре, можете сказати рідним пару слів? Передаю всім своїм близьким, рідним. Від грандіозного Євромайдану. Ну що ж, саме зараз, це саме, коли ми всі зараз разом піднімаємо руки і передаємо всім привіт. 13 так виявляється. Ну, скажи, я у вас сумку залишу, там сказав. Я бачу, пішла дискусія. Одні за політиків, другі вважають, що вони не потрібні, як і я. Україна! Прокидайся! Добре, тут говорять про те, що мають бути професіонали, відповідно, політики – це теж професіонали. А як ви ставитесь до такої думки, що багато функцій держави, політичних функцій, можна віддати громадським організаціям. І вони будуть працювати як управлінські органи. Ну що, ви зігрілись? Ми вас зігріли? Ми вас зігріли? Голосніше! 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 І друга теза про те, що на Майдані є вже лідери, але нинішніх вже існуючих політиків. Але попередній Майдан теж дав нам нових політиків, і що ми маємо зараз, де вони зараз, як вони прислужилися Україні, нам всім відомо. Тому мій висновок такий. Якщо система не змінена, то навіть Майдан не допоможе. Політики потрапляють в існуючу систему координат і з її вадами. І перебирають на себе ці вади. Ось і все. Дівчата України, приїхали підтримати, розігріти Майдан, щоб не
А Майдан має таку здатність, що хвилини в дні свого розквіту. Це дуже прекрасно, але потім це як вибух, але потім сценарії можуть бути позитивні і негативні, і дуже велика ймовірність того, що Майдан скінчиться, ну, принаймні той перший 2004 року Майдан скінчиться негативно. Тому справа в системі. Звучала теза, що без вертикальних структур починається анархія, як в арабських, деяких арабських країнах. Але, шановні друзі, Україна знаходиться в Європі, тут інша політична культура. І Майдан показує, що не потрібно вибудовувати таку міцну, високу вертикальну піраміду. Майдан – це мережева горизонтальна структура, можливо, не така гладенька і причесана, не така струнка, але це жива структура, яка сама себе підтримує, діє. Тобто, чи не може це бути моделлю для управління на кожен день, на довгі роки? І для цього не обов'язково весь час стояти на площі. Але певні принципи чому б не використати? Прості руки, вони привезли енергію. Тих, хто до нас приєднався, останні новини вчора пізно ввечері, дуже швидко був розібраний антимайдан. Учасники антимайдану, які вранці лишили свої автобуси по всьому Києву, а також склади рухомі потягів на станціях типу Петрівки та інших станціях, ввечері покинули місце Майдану, і зараз це пуста площа, там нікого немає. Як заявили організатори антимайдану, він буде діяти на постійній основі, але, очевидно, це буде біля Маріїнського парку, там, де вони збиралися раніше. Там зараз вони закріплюються. Тобто вони віддалилися від нашого майдану, де ми знаходимося ми, десь приблизно на 1.5 кілометри звідси. І будуть там, наскільки їх там багато сказати зараз не можу. Київ прокидається. Можливо, кілька тисяч. На нашому майдані людей більше. Як ви бачите, люди гріються, хто чаєм, хто стрибанням. Сьогодні о 12 годині буде народне віче, неділя, прийде багато киян, підтягуються групи з регіонів. Ось я був свідком, як тільки приїхала, наприклад, група зі Львова. Сьогодні вранці вони знайомились з Майданом. Їх старший групи розповідав, де вони зможуть переночувати, що будуть ночувати позмінно, і запрошував знайомитись з Майданом, відчувати його атмосферу. Всі разом! Всі разом! Всі разом!
Повертаючись до теми безпосереднього народовладдя, до того, що основним джерелом влади є народ, можна згадати про віче, про таку стару форму самоуправління, яка існувала на наших землях від часів Київської Русі. Деякі дослідники вважають, що цей вічовий принцип глибоко вкорінений в самосвідомість українців, і міцні вертикальні структури не приживаються на території України і спричиняють лише клопіт тим, хто хоче їх накинути. І ще раз. Дякуємо! Хто їх пропонує для українців? Дякуємо! Але нам дякуємо, нам всім і вам. Доброго ранку! І як наслідок такої жорсткої ієрархії, періодично, раз в 9 років, виникають такі майдани. Для того, щоб, робити революцію, так? Не було таких. Я запрошую до слова пана Романа Ілика. Ну, достатньо незвичних і, можна сказати, стресових ситуацій для українського суспільства, то треба використати ці вічові принципи і перебудувати систему управління в Україні, ввівши в неї деякі елементи тут більше такого безпосереднього народовладдя. А хто готовий стояти до перемоги? Дякую, друзі! Оце я стою і дивлюся на оцю йолку, як символ ганьби диктатору, який сьогодні є в Україні. Але ви знаєте, в тоталітарній державі від диктатора багато залежить. От подивіться, для прикладу візьмемо Білорусь. От Лукашенко, колишній голова колгоспу, зробив з цілої Білорусі один великий колгосп. Візьмемо КГБіста Путіна. Що він зробив з Росії? Зробив з Росії одну велику поліцейську державу. А тепер візьмемо Україну. Наш же ж двічі засуджений. Так що він будує з України? Одну велику зону чи що? Хоче огородити її колючим дротом, і щоб ми тут жили як в резервації? А сам таємно їздить і домовляється про те, а як би ще шматочок землі української та й продати. Не пишуть, не говорять вони сьогодні про те, що мають таємну домовленість з китайцями про те, що готові віддати 5% території України. Друзі, 3 мільйони гектарів землі для китайців, що вони сюди прийшли. Вони можуть продати в оренду на 50 років, займатися сільським господарством. Та ми можемо таке допустити чи ні? Тут я цілком згоден з виступаючим. Китай дуже активно працює, наприклад, з Африкою, скуповуючи, беручи в оренду великі землі. Не чує дзвонів тих, що є на церквах. Я, та й думаю, ви проти такого розвитку подій в стосунку до України. Тут треба бути дуже чутливим, обережним. Та не звільнив він, друзі. Українці самі впораються на своїй землі. Тимчасово відсторонив від виконання обов'язків. Тому наше завдання – стояти тут разом і до кінця. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Друзі, я скажу словами нашого геніального Франка, мого краянина, який походить з Дрогобичини. Покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб могла її спинити, щоб могла згасити неначе вогень розвидняючийся день. Друзі, нема тої сили, яка б могла спинити сьогодні українців. Нема сьогодні тої сили, яка б
могла спинити сьогоднішній Майдан. Тому що я вам зараз скажу те, в що вдумайтеся кожний в ці слова. Неважливо, скільки є днів в житті кожного із нас. Важливо, скільки є життя в кожному із прожитого із нами днів. Стосовно євроінтеграції, євроінтеграція – це одна з тем Майдану. З євроінтеграції починався Майдан, Євромайдан. Сказали три чарівні слова. Особисто я є в певної мірі євроскептиком. Вважаю, що спочатку буде важко, і якщо ми будемо виконувати нормативи, які пропонуються нам з Євросоюзу, це буде важко для економіки, для багатьох людей. Але принципи, на яких існує Євросоюз, в середньостроковій і довгостроковій перспективі, це безперечно благо для України. Тому що те, що є зараз, ну, це важко називати ідеалом. Віримо! Можемо! Переможемо! Слава Україні! Дякуємо! Друзі, я нагадую, що сьогодні не просто день всенародного віччя. Сьогодні день виборів. День, коли ми знову через оце свавілля влади змушені приходити на свої ділянки, дільниці, і голосувати за тих, кого ми вже давно вибрали, хто давно мав би вже отримати мандати. Так? І я хочу нагадати, що ми тут стоїмо не просто так, а для того, щоб бути нервовим центром всього спротиву Україні, серцем всього спротиву. Тому, якщо є можливість, нагадайте своїм друзям, близьким, що сьогодні треба, перш за все, зранку встати і проголосувати за представників опозиції, а потім вже йти на Майдан, або йти на свої майдани, або далі займатися своїми справами. І зараз є тривожна інформація з нашого проблемного округу 223-го в Києві, де також позбавили свавільно депутата Левченка його законного мандату. І я думаю, що сьогодні там наша допомога не буде зайвою. Але перш за все треба піти і проголосувати, нагадайте всім, пам'ятайте про це. І ще одна новина, така, яка трохи піднімає настрій. Значить, у Херсоні, якщо ви знаєте цю історію, місцевий... Тут питають, як зв'язатись з громадською радою. В пошуку Фейсбуку наберіть громадський сектор Євромайдану. То 14 грудня вони принесли багато собачих будок. Я нагадую, що ми тут, щоб відстоювати свою людську подобу. У них є проблеми з людською подобою, тому вони більше схожі на звірів, і ми це, на жаль, до 30 листопада по повній програмі це все побачили. Але сьогодні ми виражаємо свою людську сутність. І я запрошую до слова архієпископа Стефана. На ялинці висить два великих портрети Юлії Тимошенко. Я ще раз нагадую, що ми розуміємо це... Не всі задоволені з цього. ...служанку влади. Як це намагається зробити ця навіть влада. Десь бачив в інтернеті кампанію за те, щоб зняти. Прошу, пане Стефан. Один з портретів Юлі. Ну, наразі є, як є. Портрети висять. Тимошенко – це теж частина нашої політики. Слава Ісусу Христу! Я вам вчора не надокучив. Ріднесенькі. Якби мені сьогодні запропонували все золото світу, я б його не взяв взамін на спілкування з вами. Сказав Господь, не складай собі скарби на землі, а складай на небі, бо де скарб твій, там і серце твоє. Наш скарб – це любов між нами. Наш скарб – це наша беззастережна віра в Бога і любов до своєї землі, до свого народу.
Але я, бачите, говорю з вами і як священник. До речі, звертаюсь до наших глядачів. Мені завжди було цікаво, який процент наших глядачів є з Східної України, з Південної України, з Криму. Друзі, а якщо нас хтось дивиться із Южної і Восточної України, Крима, відзовітесь. Ви є? Це колосальна подія, коли на Майдані відслужилася літургія. Бо де церква, там літургія. А де літургія, там церква. Нема церкви без літургії. І сьогодні тут була відслужена літургія, і ми всі причастилися тіла і крові Христової і з'єдналися з Христом. Але я ще раз вам говорю, давайте будемо християнами. В чаті говорять, що вже більше 20 років у нас одні ті самі проблеми. Підтверджую, і це очевидно, що в нас впихає сатана. 20, більше 20 років політична система несе певні недоліки, досить значні. Ми повинні. І від виборів до виборів ситуація не змінюється, тому треба змінювати систему, як каже Жванецький. Може, щось в консерваторії поміняти? Я говорив про це вчора, говорю сьогодні. Коли невинних і беззахисних дітей отам били, то це не просто злочин, і не просто злочин тих, хто безпосередньо бив палицею. Це прояв, це виразка важкої хвороби, страшно важкої хвороби всього суспільного організму. Знаєте, хто самий глухий? Самий глухий – це той, хто не хоче слухати. І як би ви не кричали, він вас не почує, бо він вас не хоче слухати, навіть якщо в нього вуха нормальні. Події останніх днів, на великий жаль, і я вже говорю не як священик, а просто як громадянин, показують, що у нас є хтось дуже глухий, який ніяк не хоче чути, що говорить йому народ. От не той народ і все. От він не те хоче і все. І договорюється позна до чого. Я дивився в інтернеті, Азаров вже почав там вчора розповідати, що ми хочемо Європу, бо ми хочемо там узаконити якісь стосунки не такі або ще щось таке. Ну я не знаю, які там у них стосунки на Банковій і проти, і що в них на умі. Голодні кумі кажуть, хліб на умі. Ми сюди сходимося на Майдан не для того, щоб якось обговорювати ті чи інші вроджені властивості тих або інших людей. І як їм вести себе в суспільстві. То інші питання, то моральні, етичні питання. І я думаю, що тим має займатися церква на рівні своїх прихожан, а не на рівні майданів і ще чогось. А от на рівні Майдану ми повинні сьогодні говорити про такі речі. По-перше, тут ми бачимо представників з усіх регіонів України. Тих, хто соціально активний, хто небайдужий, хто бере на свої плечі відповідальність за долю держави і народу. Отже, сьогоднішнє віче – це вираз влади народу. Це легітимна, фактична влада України. Так чи ні? І якщо юридична влада сьогодні в тих, хто не хоче слухати народ, то це не відповідає здоровому глузду, так чи ні? Але здоровому глузду відповідає що? Нам не потрібна кров, бо
Хоч я невеликий поклонник Достоєвського, але в нього є гарна фраза. Чи може бути світова гармонія, де якої потрібно було б пролити кров однієї єдиної невинної дитини? Не може бути такої гармонії. Яка може бути гармонія, якщо для неї треба бити лежачих? Але я все-таки мушу повернутися до цієї теми ще раз. Вдосвіта побили лежачих, скалічили. Уже нормальна, якби це була нормальна влада, людська влада, вона в 9 ранку мала б кричати гвалтом і вибачатись на всіх каналах і приймати міри, щоб це не повторилось. Але не пройшла доба, як уже ввечері робиться провокація, і ми вже прекрасно бачимо, по чиєму замовленню, як і хто. Це тільки сліпий не бачить. Знов б'ють невинних. Знову б'ють, знову катують невинних. Причому руйнують. Тільки що дзвонила наша глядачка з Німеччини, ділилася своїми переживаннями. Зі свого досвіду, шановні глядачі, можу сказати, що коли дивишся на все, що відбувається в Україні з-за кордону, бо минулий перший Майдан я слідив за ним з Польщі і теж якби з-за кордону, навіть об'єктивні засоби масової інформації, там «Українська правда», я пам'ятаю, це вже було років дають трошки викривлену картинку в тому сенсі, що вийшов припаскудний журнал, створюють враження такої припаскудний дещо перебільшеної тривоги. Тут на Майдані все там спокійно, радісно. Ми свідомі і небезпек. Націоналізму там не все було, одразу стає відомо. За чиї гроші, я не знаю, але той журнал тому зробив Корчинський Дмитро. Майдан і скільки ми дивимося, налаштований міцно людини стояти. Тому я не маю прямих доказів, але непрямі явно. І що Дмитро все буде, відчуття є таке, що все буде добре. Хоча це не креатура українського ще розбив. Не варто казати про завершення якесь як всієї цієї історії, але все триває в досить такому впевненому, впевненому для нас варіанті, режимі. Що не зробив він. Потім 5 днів гуляв по Києву. А потім виявляється, що його запідозрили нарешті в участі, коли вже його в Україні давно нема. Коли вже можна було прибрати і всі докази причетності, а тепер вже є справа кримінальна. То доки ми будемо крутити наперстки, доки ми будемо тримати паузу з надією, що Майдан розійдеться. Не розійдеться Майдан. Розумієте? Він поступово проходить в самині, завтра вже проти влади вийдуть ті, кого вони сьогодні звозять. Отже, народ, хай Господь вас